Вітаю в прямому ефірі. Новини на Суспільному в студії Оксана Хлібус, Сурдопора і Катерина Краєвська. Наші кореспонденти підготували випуск новин, і ми починаємо вечірній блок. Сьогодні в Херсоні працівники поліції вийшли на рейд на ринки та в заклади харчування, щоб попередити. Відзавтра всі вони мають тимчасово призупинити роботу. Зараз про це коротко. Сьогодні, розповідає Максим Шершень, поліціянти проводять роз'яснювальну роботу. Усі власники закладів та директори ринків, які мають призупинити роботу, отримують рішення комісії і нестимуть відповідальність за його невиконання. Рейд проходить з метою сповіщення громадян про рішення Херсонської міської ради згідно протоколу номер 10 від 16 березня 2020 року про припинення, тимчасового припинення діяльності певних закладів торгівлі, ринків і інших підприємств з метою недопущення зараження громадян вірусом. Працівники ринку на звістку про тимчасове закриття реагують по-різному. Як нам далі жити? А це не від Миколаївки. Чим нам платити з 3-го числа ринок? Канікули – це завжди добре. Только от неоплачиваемые каникулы не очень. А так вообще замечательно. Шашлыки, рыбалка. До Херсонської області мають надійти тести на коронавірус. Їх очікують або сьогодні ввечері, або завтра. Тести везуть з Києва. Гроші з бюджету за них перераховані, повідомив нам телефоном директор обласного департаменту охорони здоров'я Віктор Короленко. Перевіряємо коректність її роботи. Цих і по 200 тестів буде кожен район закуповувати. По області буде їх більше 2000, а нам їх треба в середньому 1200 на місяць. Майже на 2 місяці будемо забезпечені. Якщо є показання, якщо людина була за кордоном і вона захворіла, або вона попадає під ознаки коронавірусу, тоді будуть робити. Верховна Рада ввела адміністративну та кримінальну відповідальність за порушення правил карантину при коронавірусі. Передбачена адміністративна відповідальність встановлена за самовільне залишення місця обсервації карантину особою, яка може бути інфікована коронавірусною хворобою COVID-19. Штраф за порушення правил карантину, санітарно-гігієнічних, санітарно-протиепідемічних правил і норм становитиме від 17 тисяч до 32 тисяч гривень. Для посадових осіб штраф від 34 тисяч до 170 тисяч гривень. Порушення правил та норм, встановлених з метою запобігання епідемічним та іншим інфекційним захворюванням, а також масовим неінфекційним захворюванням, отруєнням і боротьби з ними, якщо такі дії спричинили або завідомо могли спричинити поширення цих захворювань, карається штрафом від 17 тисяч до 51 тисячі гривень, або арештом на строк до 6 місяців, або обмеженням волі на строк до 3 років, або позбавленням волі на строк до 3 років. Ті самі діяння, якщо вони спричинили загибель людей чи інші тяжкі наслідки, караються позбавленням волі на строк від 5 до 8 років. Із запровадженням карантину школи Херсона перейшли на дистанційне навчання. Онлайн-уроки, Google-класи, консультації у телефонному та відеорежимах. Як працюють в умовах вимушених канікул 6-та гімназія та 16-та школа? Херсона сьогодні побачили наші кореспонденти. У 6-й гімназії дистанційне навчання впроваджують не вперше, говорить директорка Світлана Корж. Ні, в нашій гімназії це вже не перший досвід запровадження дистанційного навчання, тому що в нас в закладі існує така система, як електронний щоденник. Дуже вже 5 років у нас він існує, і ми запроваджуємо постійно, коли в нас є карантини, впроваджуються карантини, ми застосовуємо дистанційне навчання учнів. I asked you to take our book, to take our yellow book. Take your yellow book, please. Open your books, page 58. What are the closing remarks? All in all, yeah. Так нині виглядає урок англійської в 11 класі. Ми створили групу в скайпі. І проводимо такі уроки в плані обговорення тем. Це 11 клас, їх треба готувати до ЗНО. І дуже важливо їх не кинути в цей час, і їм потрібні консультації весь час. Школярі онлайн-навчанням задоволені. Дуже корисно такі практики та зустрічі, тому що зараз, коли треба готуватися до ЗНО, і зустрічі з вчителем дуже
потрібні, але через карантин це неможливо, тому ці відеоуроки та ці конференції – це дуже корисно. Ми можемо таким чином відчути підтримку один одного і наших вчителів. І коли ми на карантині, самотньо іноді готуватися самим, а так ми за допомогою друзів зробимо цей процес веселішим. Окрім онлайн-уроків, у гімназії впровадили перший пробний клас на онлайн-платформі Google. Створили завдання, тестові завдання, відео, де вони можуть побачити, таблички. Ось, наприклад, у нас тест, який вони можуть пройти і зразу оцінити себе. У мене таке ж саме стоїть і на телефоні. Я можу зайти на телефоні і побачити, хто як відповів, які зробив помилки. Тобто мені це зручно, тому що як і на комп'ютері, якщо в мене немає доступу на комп'ютер, я можу це відповісти і в телефоні собі теж. Побачити, хто зробив, коли. Також я їм відправляю оцінку. Виставляю, продивляюся, як вони зробили тест або завдання, коригую, відправляю їм, можу їм як відправити, навіть з коментарями, що було не так, що мені не сподобалося. Дистанційно допомагає дітям розібратись зі своєю дисципліною і вчителька математики Олена Нестеренко. На прикладі 6 класу ми починаємо працювати з Google Диском, викладуємо там різні програми, в основному складаємо алгоритми пояснення нових тем, повністю робимо посилання на сторінки підручника, показуємо приклади розв'язування складних завдань дітям, даємо безпосередньо домашні завдання по підручникам. Якщо у дітей викликає якусь важкість в поясненні, показуємо відеоуроки з певних тем предмету. На дистанційне навчання від початку карантину перейшли і в 16-й школі Херсона. Ми обрали дуже комфортну освітню безкоштовну платформу «Мій клас». Всі вчителі зареєструвалися на ній, під'єднали туди дітей та батьків. І сьогодні вже ми можемо з упевненістю сказати, що це працює. Ми маємо зворотній зв'язок, діти виконують домашнє завдання. Окрім цього, всі батьки отримують корисні посилання на YouTube-канали, корисні освітні платформи, сайти, де можуть отримати додаткові знання з будь-яких предметів. Вчителька української мови Юлія Демчинська до онлайн-платформи приєдналась першою. Я обираю це завдання і натискаю на кнопку «Продовжити». Незабаром це завдання будуть бачити мої учні і виконувати його. Портал «Мій клас», коли я натискаю перевірочні роботи, я можу бачити, як впоралися із завданням учні, скільки балів вони набрали. Діти з великим задоволенням зареєструвалися, виконують завдання. Для них це цікаво, незвично і дуже зручно. Так, можна сидіти вдома за чашкою кави, виконувати завдання з української мови. Педагоги кажуть, роблять усе можливе, щоб карантин не вплинув на процес навчання і діти засвоїли програму. Ксенія Сіліна, Влад Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон. Нагадаю, 11 березня на засіданні Кабміну було оголошено про введення в країні карантину через загрозу епідемії коронавірусу. Зокрема, урядовці запропонували обмежити масові заходи за участі 200 і більше осіб, а також заборонили експортувати протиепідемічні препарати. Україна закрила кордони для іноземних громадян та пункти пропуску для пасажирського сполучення на 2 тижні через поширення коронавірусу у світі. З 00:01 17 березня заборонили приймати відвідувачів закладам культури, ТРЦ, кафе, ресторанам, фітнес-центрам та іншим закладам. 16 березня у Києві були зафіксовані 2 нових випадки коронавірусу, повідомило Міністерство охорони здоров'я. Загалом на тепер кількість інфікованих складає 7 осіб, один випадок з яких летальний. В Олешківській спеціальній школі покажуть виставу ромської молоді проти расової дискримінації. Про це говорили сьогодні у Херсонському кризовому медіа-центрі. Зараз про це коротко. Виставу, у якій беруть участь діти з ромським походженням, учні, батьки та професійні актори, мали показати 20 березня в Олешківській спеціальній школі. Через карантин прем'єру перенесли. Головна ідея – допомогти ромським дітям та підліткам інтегруватися в суспільство, говорить волонтер та автор проєкту Микола Копаненко. Работа у нас началась в начале года.
Робота у нас розпочалася з початку року. Діти між собою спочатку спілкувалися так собі, знаєте, тут ромські діти, тут неромські діти. Та коли вони почали разом працювати, вони почали один до одного поволі звикати і взаємодіяти разом, щось спільно робити. І дружба така тісна вже з'явилася. І жодних тепер стереотипів, як то кажуть, ой, то ром чи ромка в народі. На цю годину ми на все. Стежте за оновленням інформації на наших сторінках в соціальних мережах та на сайті Суспільне медіа. Слухайте Українське радіо з Херсон. Зустрінемось о 19-й годині, а зараз прогноз погоди.